Вітаю всіх на панельній дискусії з дітьми про дорослішання на освітньому кластері в межах 28-го Львівського міжнародного букфоруму, що відбувається за підтримки Українського культурного фонду та в партнерстві з DialogHub. І сьогодні ми говоримо в прекрасній компанії з Сашою Мауріною, ученицею 10 класу Печерської гімназії номер 75 міста Києва та учасницею конкурсу «Читай, пиши». А також з Аріною Єною, студенткою Віденського університету, котра вивчає театрознавчі студії, фільмознавчі, мистецтвознавчі, в принципі, може розповісти нам дуже багато про культуру і мистецтво загалом. І ми маємо на меті поговорити про дорослішання з тими, хто в процесі, хто перебуває в процесі, хто дорослішає, тому що ми не зачіпатимемо ні юридичних аспектів, ні психологічних, а розмова наша буде чесною і легкою. Якщо звернутись до академічного словника, то він дає таке визначення терміну «дорослий». Дорослий – це той, який перестав бути дитиною. Як ви розумієте термін «дорослий»? Що таке дорослість? Хто такий дорослий? Що означає бути дорослим? Це дуже прикольно сказано. Дорослий – це той, хто перестав бути дитиною. Ніби це щось таке погане. Типу так, все, окей, нарешті ти не дитина, о, нормальна людина, все, став дорослим. Ну, як на мене, бути дорослим – це не скільки щось про те, яка людина всередині. Це про те, якою вона має бути назовні. Тому що коли ми дорослішаємо, коли нам таких умовних 18 років, ми стаємо частиною суспільства. І у нас є якісь штуки, які ми маємо робити. Ми маємо там бути нормальними людьми, якісь стандарти дотримуватися, платити податки. Але за це у нас є прикольні права, яких у нас взагалі-то немає. Ми можемо, не знаю, піти на фільм 18+, нарешті, самі, вже не боятися отак от найти під капюшоном. Хтось може піти в бар щось попити, якщо він хоче. Якщо він не хоче, може не попити. Хтось може взяти кредит в банку, хтось може відкрити свою компанію. Багато можливостей, але багато обов'язків. Клас. Аріна? Ну, для мене дорослішання, мабуть, це бути відповідальним, це вміти приймати рішення і нести за них відповідальність, але так само вміти отримувати задоволення від цих рішень. І в той самий час не боятися робити помилки, помилятися, робити якісь висновки і вміти рухатися далі. Тобто ми можемо так для себе на цьому етапі підсумувати, що це права, обов'язки, вибір, рішення. Це такі складні, серйозні слова, і все одно їх треба якось пояснювати ще. І, можливо, нам могли би допомогти якісь мистецькі твори. Що найкраще, на вашу думку, ілюструє дорослішання? Який твір, який фільм? Чи є такі, які найвлучніше показують цей процес, коли герой перестає бути дитиною? Ну, для мене, мабуть, я не можу виділити там якийсь один твір або один фільм, або одну пісню. Насправді, наприклад, на мені відклав такий, я не знаю, як це правильно сказати, там на етапі мого дорослішання від підліткового віку і там до сьогодні, мабуть, я можу сказати, що там вся творчість Кузьми Скрябіна, а особливо пісня «Нікому то не треба», яка була ще випущена насправді до мого народження, вона відклала на мені такий слід, який мені... Я переслуховую досить часто і багато цю пісню, і для мене це якийсь певний етап дорослішання. А якщо ми говоримо, наприклад, про кіно і фільми, для мене немає якогось конкретного фільму, який є етапом мого дорослішання. Для мене є, наприклад, сам процес. От передивлятися один і той самий фільм, наприклад, другий, третій, четвертий раз і брати щось нове з нього. І для мене, здається, це якийсь певний етап зростання. Саша? Прямо от я навіть трошки розгубила, що на це відповісти, а потім згадала. У нас же, до речі, доволі гарна програма з зарубіжної літератури на 10 клас. Мені прямо лайк. Є чудова книга «Портрет Доріана Грея» Оскара Уальда. Справді, абсолютно чудова книга. Я навіщось вирішила себе якось бити якось себе, поранити, тому що я вирішила її читати англійською. Це було дуже боляче. Вона ж так написана, от так от, от так от, от так от. Але в книзі, мені здається, саме про це. Тому що коли ж ми починаємо її читати, ми бачимо, власне, Доріана Грея таким молодим юнаком, але він навіть не задумується про те, який світ навколо нього, який він, яка його роль в цьому світі. Він красивий, його малює художник, він сидить отак от гарно, у нього все поки виходить. Але нічого ж такого не відбувається, і він не думає про свою роль у світі. А потім, коли йому лорд Генрі так от красиво, гарно, харизматично розказує про те, що можна ходити по барам, пити алкоголь, ні про що не думати, він думає, а що справді? І всю книгу ми бачимо те, який людина може обрати шлях, один із багатьох шляхів. Він зробив так. І ми бачимо, у що це йому війшло в кінці книги. Не те, щоб це якось погано, не те, щоб автор каже, от так будеш, от обов'язково помреш. Ні, просто це один із шляхів. Мені дуже подобається ця книга саме от через такий аспект. Я взагалі помітила, що наприклад, і Доріан Грей, і Гарпер Лі «Вбити пересмішника», які теж є на вибір вчителя, але є в шкільній програмі, і багато інших творів, де герой доросліше в процесі, вони такі, що на них варто було би чіпляти наліпку 16 або 18+, і перечитувати або взагалі читати в значно старшому віці, і тоді вже озиратися назад і розуміти, чи так я дорослішав, чи не так, і як я ставився до цих питань, до цих проблем. Бо для мене, наприклад, дуже яскравим текстом є Вернон Господ Літл Дібісі П'єра, текст, за який Дібісі П'єр отримав Букерівську премію, який аж ніяк не можна видавати без позначки 18+, тому що там величезна кількість абсентної лексики, там дуже багато брутального, але вона розповідає про 15-річного підлітка, котрий в Америці живе в малесенькому містечку на Техащині, і от одного дня всіх його однокласників вбивають. Роман написаний 2003 року, коли дійсно було дуже багато випадків, коли діти приносили зброю в школу. І от всіх однокласників вбивають, і цей підліток Вернон Літл залишається сам, і навколо нього, ти розумієш, що є батьки, які такі собі середньостатистичні американці, які дивляться телевізор і їдять курячі стегенці, яким байдуже на цю дитину. Є його однокласники, ні, однокласників вже немає, тому що всі вони померли. І є медіа, які починають цю історію знімати і її розкручувати, викручувати, і ти розумієш, як ця дитина під тиском суспільства, як вона змінюється протягом всього тексту. Дуже показовий текст, з якого можна витягнути безліч тем, безліч проблем, але який навряд чи будь-коли, будь-як можна буде офіційно пропонувати через, ми все-таки в освітньому кластері з вами зустрілися, то через освіту підліткам, хоча це було б, наприклад, дуже корисно для їхнього виховання. Взагалі існує такий, це не стереотип, але це формулювання, яке дуже часто і дуже багато повторюють про освіту і про важливість освіти і освітнього процесу. Ти вчись, бо ти тільки так можеш забезпечити собі майбутнє. Ти думай про свою освіту, тому що лише так в тебе щось хороше чекає попереду. Не будеш вчитися, нічого в тебе не буде. Як ви думаєте, слово «освіта» дійсно варто тут вживати? Дійсно, освіта така важлива? Без освіти немає майбутнього? Мені здається, що у сучасному світі слово «освіта» має бути зрозумілим так само, як воно і звучить. Тобто, освічення. Людина щось починає розуміти. Світ для неї темний. Коли дитина маленька, вона там розуміє, що там дерево росте, листочки падають. А чого воно? А не зрозуміло. І навіть немає ніяких підказок. Я коли була маленька, думала, що коли взимку я дихаю, так, і там такий пар, я думала, що це тому, що під землею є дракон. І він дихає паром взимку. Це зрозуміло. В сучасному світі людина так не може жити. Наші батьки часто розуміють слово «освіта» під університетом. Треба піти вивчитися на спеціальність, це таке ж гарне слово, спеціальність, і от будеш працювати як нормальна людина. Але освіта – це скоріш... Мені здається, що кожна людина має сама визначати той рівень освіти, який вона хоче здобути. Якщо мені, наприклад, більше не треба, От я, може, не піду на магістра, ну, може, вони мені і не треба. Аріна, як ти думаєш, потрібна освіта? Що таке освіта? Для мене освіта – це про свободу вибору в сучасному світі. Я взагалі вважаю, що в сучасному світі ми маємо просто нереальну кількість можливостей щодо свого освідчення. Тобто ми маємо можливість самостійно обирати університет, ми маємо можливість обирати не йти в університет, займатися самоосвідченням. Так само, як сказала Саша, визначати, який ми хочемо отримати для себе рівень освіти. Тобто для мене, в моєму розумінні, освіта – це ключ. Освіта – це ключ, який може відкривати тобі двері протягом усього життя. І це не важливо, це диплом чи якийсь папірець. Для мене це не про диплом і не про папірець. Освіта – це те, що допомагає тобі пізнавати цей світ і зростати тобі самостійно. І я взагалі вважаю, що це дуже класно, що зараз ми можемо реально навчатися протягом всього життя. Ми бачимо там тисячі історій, як там дідусі, бабусі у 92, 3, 5, 7 років закінчують там свою 6-7 освіту, або там ідуть і роблять свого першого бакалавра. Для мене, я вважаю, що це дуже-дуже круті історії, які дійсно надихають. Тому я вважаю, що ще дуже класно, що зараз у сучасному світі, коли ми розуміємо, що нам чогось не вистачає, якихось навичок або знань, ми маємо можливості і ми можемо собі дозволити заповнити цей пробіл, цей геп. Чи чули ви від своїх однокласників, одногрупників, взагалі, чи обговорювали, можливо, з ними думку про те, що вчитися не обов'язково? Бо Квентін Тарантіно не отримував освіту для того, щоб знімати свої фільми. І Стів Джобс теж покинув коледж. І, в принципі, чи всім потрібно вчитися? Щодо Стіва Джобса. Я не пам'ятаю, чи це було про Стіва Джобса, чи про Білла Гейтса. Ну, просто про когось такого величного, якого ми кажемо, о, а от Білл Гейтс. От так, студенти кажуть, там Білл Гейтс чи Стів Джобс, вибачте, не знаю. От пішов з Гарварду, йому ж це не треба, він там пішов свій там Microsoft чи Apple, але ж він з Гарварду то пішов. З Гарварду. Не просто зі школи його викинули, тому що він погано вчився, він сам поступив в один із кращих університетів США, а потім вирішив звідти піти, тому що у нього вже була ідея, і він знав, чи думав, що може зробити її реальною. Він підозрював, що може зробити її реальною, бо якби він знав напевне, я зараз піду і зароблю всі мільйони цього світу, і всі ходитимуть з моїм яблуком. Ну то, напевне, тоді воно було б інакше, але була ця внутрішня інтенція. А щодо твоїх? В моєму колі спілкування так само звучали такі розмови, і там було багато дискусій. Моя особиста думка з цього приводу, що, мабуть, це відповідальність особиста кожного. Тобто, якщо ти хочеш іти навчатися, навчайся, не хочеш, не навчайся. І мені здається, скільки людей, стільки думок. Тому особисто я думаю, що якби всі кидали Гарвард і ставали Білими Гейтсами або Стівами Джобсами, то цей світ був би трошки нудним. Тому Стів Джобс або Білл Гейтс, він же ж такий один був, хто кинув своє навчання і зробив абсолютно геніальний прорив у технологічному світі. Тому я думаю, що все ж таки поки що людям, я не можу сказати, що треба вчитися, тому що це ж, як я вже почала говорити, це про особистий вибір. Але мені здається, що все ж таки освіта поки що являється, як я вже казала, тим самим ключем, допомогою, поштовхом в твоє майбутнє. І тут питання, чи оцінюємо ми достатньо ту освіту, яку отримуємо, я кажу про базову, про школу, 9 класів чи 11 класів, бо дуже часто учні кажуть про те, що мені не треба цей предмет, я ніколи в житті не використовуватиму ці знання. Нащо мені ця біологія, навіщо мені хімія, навіщо мені історія, навіщо? Ну, в кожного своє навіщо. Чи всі предмети потрібні в школі? Тут такий прикол. Щоб в мене було більше часу, я б таку класну фразу зробила, але тобі вони не потрібні, але ж комусь потрібні. Є ж той один чувак з класу, який потім піде на математичний. Є ж там ті три дівчинки, у нас, здається, 5 людей із класу у 9-му пішло на медичний, і вони біологію ж вчили, хімію вони цю вчили, фізику не дуже, але біологію і хімію вони дуже вчили. У нас є хлопчик, який хоче бути фізиком, і він вчить фізику. Школа, мені здається, що тут саме є той сенс. Так, я вчу багато того, що мені здається, що мені не потрібно. Але хто його знає, може воно і потрібно. Ну, ніколи не знаєш справді. От я там думаю, там я буду тим-то тим, а може я взагалі буду іншою людиною, може я буду взагалі займатися іншими речами, а може мені знадобиться, наприклад, якась там математика, от в цьому місці, де я навіть не підозрювала. Воно ж таке буває, але я її знаю. Все, я готова. Зайвих знань не буває. Це я люблю дуже повторювати цей лист. Можливо, у Аріни інакша позиція? Ну, я вважаю, що звичайно, ні. Я скажу так, що не все, що ми вивчаємо в школі, нам потрібно і абсолютно необхідно з цих знань. Проте я вважаю, що в Україні є досить багато прогресивних вчителів, які розуміють, що українська система освіти, особливо шкільна, вона недосконала. І вони намагаються знаходити якийсь вихід з цієї ситуації, цікаво перероблювати ці предмети, уроки і дійсно давати ту інформацію, яка буде необхідна в житті. Наприклад, я ще хочу сказати, що крім того, що ми багато чого вчимо непотрібного, на жаль, ми не вчимо багато чого потрібного. Тобто, наприклад, такі ці зараз модне це слово soft skills, або, наприклад, як себе вести в абсолютно екстрених ситуаціях. Так склалося життя, що я, наприклад, бачила на свої очі, як відбувається терористичний акт. І я бачила, як за буквально півгодини все місто охоплює абсолютна паніка, люди не знають, що робити, люди намагаються кудись бігти, проте в багатьох людей немає розуміння, що робити і як себе вести в настільки екстреній ситуації. Тим паче в сучасному світі, на жаль, ми бачимо, як часто це відбувається і що це відбувається. Ми завжди чомусь думаємо, що це десь там далеко, це ніколи мене не буде торкатися. Ні. Ми всі так думаємо, але одного дня воно може прийти. І до цього треба бути готовим. Тому я вважаю, що у нас в школах має викладатися і оці так звані soft skills, коли людина буде навчатися працювати в колективі, бути більш гнучким, знаходити якісь компроміси в якихось робочих моментах, у робочому колективі. Але так само я вважаю, що багато чого ми вчимо не дуже потрібно. Я ж кажу, система освіти недосконала, і вона зараз знаходиться там на певному етапі реформації. І зрозуміло, що нам ще треба зробити багато кроків вперед до цієї досконалої системи. І я вважаю, що взагалі ідеального у світі нічого немає. Тому, на мою думку, коли ми знаходимося на цьому етапі реформації, становлення, як би це сказати, цієї системи освіти, ми маємо бути більш гнучкими, так само, як і мають бути більш гнучкими викладачі, які викладають у школах, вчителі і навіть, я вважаю, в університетах. Тут би мав з'явитись хештег «Вчителі важливі», оскільки ми все-таки в освітньому кластері, то не можна цього оминути, але... Звичайно, вчителі важливі, і насправді мені дуже повезло в житті зустріти дуже класних вчителів, які допомогли мені зрозуміти, чого я хочу від цього життя, і вони бачили, чого я прагну, і вони відносилися до цього з абсолютним розумінням. Я зустрічала дуже класних вчителів, які обожнювали свій предмет і викладали його на найвищому рівні. І я реально дуже хочу, щоб хоч люди на етапі навчання хоча б одного такого вчителя зустрічали і розуміли, що вчителі реально важливі, і вчителі відкривають очі на багато чого. І вчителі вміють викладати предмет цікаво, що для тебе ці 45 хвилин або пара, там, ці 1,5 години, вони для тебе пролітають. І це дійсно, я абсолютно підтримую, що вчителі важливі. Спасибі за цю підтримку і за те, що ми говоримо зараз про дорослішання, бо дуже, дуже дорослі слова ти кажеш. І, в принципі, ми говоримо про... Я розумію, що кожна з вас зробила якийсь свій вибір в той момент, ну, наприклад, Олександра не пішла далі, не пішла ні в який медичний коледж, науково-технічний коледж, а залишилася в школі на 10-11 клас. Це вже перший крок вибору для чогось майбутнього. Чи знаєш ти, який ти вибір зробиш на користь університету, або ти братимеш gap year і шукатимеш себе? Це все ще настільки незрозуміло. Взагалі. Я точно знала, що я залишусь на 11 клас, ну, тому що що мені ще робити? Ну, я не буду не на медичний йти, там, не на... Куди ще треба йти після 9-х, я не знаю. Приблизно я, звісно, розумію, що я піду там, ну, десь отакий-то університет, на десь там таку спеціальність. Але мені б дуже хотілося зараз сказати, що та я все знаю, та у мене все figured out, та я взагалі що от у мене я тоді зроблю це, а потім це. Це було б дуже круто. На жаль, з університетом взагалі ідей немає. Хотілося б щось таке класне знайти в Україні, але, на жаль, поки я не можу. Тобто ти плануєш освіту за кордоном? Напевно. Це поки що. Це те, про що я взагалі починаю думати. Якось до цього морально готуватися. Аріна вже цей шлях пройшла і вже морально підготувалася, і навчається за кордоном у Віденському університеті. Аріно, чому ти зробила свій вибір на користь закордонного вузу, а не українського? Чим ти керувалась, коли робила цей вибір? Я не хочу говорити, що я покинула Україну, тому що мене тут щось не влаштовує, або я вважаю, що Україна недостойна і таке. От в такому плані я дійсно являюсь патріоткою своєї країни і дуже люблю Україну. І завжди, коли я приїжджаю додому в Україну, мені дуже тут добре. Я вважаю, що сучасний світ настільки відкритий і дає нам стільки можливостей, що не використовувати їх – це трошки тупо. Тому я вважаю, що в свій час, ну, коли я шукала для себе варіанти вищої освіти, те, що мені було найближче і те, що мені подобалося, на той момент було за кордоном. В Україні цього я не змогла знайти. Тому, обравши ту спеціальність, яку я вивчаю на даний момент, на той момент це була Австрія, і тому зараз я проживаю в Австрії і навчаюся там. Тому я вважаю, що це був мій особистий вибір тоді, хоча я зовсім не виключаю, що колись, можливо, я повернуся і не буду навчатися в Україні. Бачиш можливість, хапай її за хвіст, поки вона не втекла. Але є так багато людей, які не знають, чим вони хочуть займатися. Ти спитаєш, що тобі цікаво? Ну, я не знаю, сидіти, дивитись в комп'ютери, перемикати кнопку Ютуба. Які не можуть зробити цей свій свідомий вибір на користь тієї чи іншої спеціальності, тут або приходять на допомогу батьки, які вказують бажаний шлях або скеровують дитину, або вона йде на якусь випадкову спеціальність навчатися. Чи варто поспішати з таким вибором? Чи можна собі дозволити цей gap year, чи якусь іншу форму пошуку себе, наприклад, співбесіду з психологом, який допоможе заповнити необхідну кількість анкет і знайти оце найближче для себе, щоб зрозуміти, хто я і чим би я хотів приблизно займатися. Яким може бути шлях? Ну, взагалі. От так, багато людей скаржаться дуже сильно, їм погано, і вони розуміють, що вони не хотіли на ту робототехніку, наприклад, так іти. Хотіли бути там журналістом, але вони цього не зрозуміли, вони вже на 4-му курсі робототехніки, ну що їм тут тепер цей університет полишати, ну як же це можна, бла-бла-бла. Взагалі, якщо так казати, коли людина поступає на спеціальність, яка її не цікавить, це погано і для самої людини, і для суспільства. Тому що людина, яка поступила на робототехніку, але не хотіла, вона ж не буде навчатися. Вона заплатить сайту, там, я не знаю, referat.ua, що вони написали їй якийсь там реферат, що вона закрила всі там свої екзамени. Вона і диплом сама не напише. І це все дуже, дуже погано. Та вона і сама не буде нещаслива. Я, до речі, не знаю, щоб у нас в Україні був такий gap year. Щось я таке нічого не чула, щоб були якісь волонтерські програми. Є така програма, яка пропонує тим, хто закінчив школу, спробувати себе в різних профілях, в різних роботах для того, щоб зрозуміти, чим вони хотіли би займатися далі. Ну, тому що це дуже крута штука. Власне, багатьом людям не вистачає от цієї крапочки, от трошечки. Вони розуміють, там, ой, не математика, ой, не фізика, ой, не біологія, а що? В багатьох країнах дуже гарно ця система влаштована, люди просто за секунду подають документи, все, вони вже рік, бла-бла-бла, волонтерство, все. Якщо б у нас було це також легко, це було просто чудово. Це таке професійне навчання, якось, бо професійна практика, яка мала би бути, наприклад, в школах. 10-11 клас – це рік можливостей, коли ти можеш спробувати, або мав би мати цю змогу спробувати абсолютно все і з'ясувати. Моє, не моє, хочу, не хочу, обережно, можливо, колись повернуся, прагну дізнатися глибше. Аріно, що ти про це думаєш? Ну, це дуже класне питання, дякую за нього. На мою особисту думку, в Україні взагалі є така собі криза з вищою освітою. Ви сказали на початку, що ми не будемо говорити про статистику, я її трошки додам. В Україні, якщо я не помиляюся, кожна четверта людина має вищу освіту. Ну, для мене це трошки комічно, тому що я вважаю, що у нас всі дуже сильно поспішають отримати цю вищу освіту якомога швидше. Тобто після школи ми маємо бігти прямо в університет одразу з пакетом документів якомога швидше. Неважливо, яка спеціальність, головне в університет. Проте я вважаю, що, як ви вже сказали про gap year, це дуже крута штука. Це ні в якому разі не крок назад. Це навіть, я вважаю, це не стояння на місці. А це ти вкладаєшся у свій саморозвиток, ти розвиваєш себе протягом цього року. І ви ще сказали про Українську академію лідерства. Я теж знаю і чула про це, тому що я маю друзів, які, наприклад, після школи пішли в УАЛ, вчилися там 10 місяців, і це їм реально допомогло. Вони знайшли себе, вони почали більше пізнавати, чого вони хочуть і чого вони прагнуть. Можливо, краще просто піти працювати, а потім вже повернутися до освіти. Я взагалі вважаю, що от у нас gap year вважається чимось таким, ну, буквально катастрофічним. Бо як це ми після школи не підемо і не будемо отримувати диплом? І що ж нам з цим робити? І саме головне, що скаже сусід? І оце насправді дуже, ну, мені особисто це дуже прикро, тому що за цей gap year людина має можливість розвиватися, вона може стати більш зрілою, вона може дізнатися більше про свій внутрішній світ і про себе, чого нам хочеться. Чи дійсно мені треба вивчати там якусь спеціальність X, і чи дійсно вона буде мені приносити задоволення протягом усього мого життєвого шляху? Тобто освіта, вища освіта – це в нашому суспільстві щось, ну, абсолютно необхідне, як, не знаю, їздити на велосипеді. Проте, я ж кажу, я не бачу ніякої катастрофи і не вважаю це кроком назад, одразу після школи не піти в університет. Я, побачивши, як це там відбувається в західному світі, ну, дуже мало людей, хто йде одразу після школи в університет. В тому плані, що люди беруть там собі перерву на семестр або на 8 місяців, і вони роблять навколо, вони подорожують навколо світу, від там Балі, Марокко, Сполучені Штати, Канада, Австралія. І ще треба важливо розуміти, це повертаючись про систему нашої освіти, яка не зовсім досконала. От, наприклад, там люди мого покоління, вони вчаться в школі 11 років. Тобто, по факту, ми випускаємось зі школи, коли нам 16-17 років. Чесно кажучи, мені здається, що небагато людей у 16-17 років мають абсолютно впевненість, що я буду економістом, або я буду лікарем, або от мені зараз 16, я там ще 4-5 років провчуся, і я там буду класним маркетологом. Тому мені здається, що особливо в нашій ситуації, коли ми досить юними, реально юними випускаємось зі школи, робити такий вибір реально важко. Це вибір, але це так само про готовність бути гнучким, готовність щось змінювати. Завжди можна отримати другу освіту або можна змінити щось в процесі навчання. Так, звичайно. Я ще хотіла додати, що, наприклад, у нас дуже... У нас ще вважається, що якщо ти 2 роки провчився на економічному, а потім переходиш там на медичний або на якусь творчу спеціальність, це тебе характеризує, скоріш за все, як якусь людину, яка не може визначитись, або людина, яка не зможе якогось успіху досягнути у майбутньому, тому що ми щось змінили. Хоча я вважаю особисто, що оце якраз про дорослішання, оце про дорослість. Взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що займатися тим, чим ти не хочеш, набагато страшніше, ніж вивести себе із зони комфорту і почати вчити щось нове і навчатися чомусь новому. А чи бачите ви себе, Аріна, Сашу, через 10 років? Чи можете ви собі уявити, ким ви будете, де ви будете, що ви робитимете, яким воно має бути? Чесно? Взагалі, ні. Я бачу абстрактну себе. Я там 2 руки, 2 ноги. А де я? А що навколо мене? А що я роблю? Дуже-дуже-дуже таке незрозуміле зображення. Я розумію, що десь приблизно я буду йти близько до того, що я планую зараз. Я хочу робити щось пов'язане з психологією. Я розумію, що навряд чи я буду там фізиком і ядерником. Окей, не буду. Все. Але такий великий імідж взагалі не розумію. Чи я буду за кордоном? Не знаю. Чи я буду в Україні? Хотілося б. Не знаю. Чи я буду за кордоном, але працювати на Україну? Взагалі жодної ідеї. Тому що це настільки швидко міняється. І навіть мої власні рішення. Я там рік назад думала, що я буду художником. Окей, щось не виходить. А ще 2 роки назад я думала, що я буду пожежником чи кимось ще таким. Я вже навіть не пам'ятаю. Бачите, це так швидко міняється. Десь я розумію, що тут треба буде туди, туди, точно не туди, точно там не в Італію, точно не в Сполучені Штати Америки, наприклад. Взагалі жодних ідей. Ніколи не кажи, Ніко. Дивно про це розмовляти. Є в тебе бачення? Це дуже часто, насправді, питання. Я знаю, його часто там ставлять на інтерв'ю і все таке. Я б не хотіла відповідати на це питання, як на інтерв'ю щодо мотивації. Я хочу бачити, я не бачу, я хочу бачити себе через 10 років задоволеною від того місця, де я знаходжусь, і від того, що я роблю. Я чекала цієї відповіді. Я хочу бачити себе щасливою людиною. І це найкраще, як себе можна ще побачити в якомусь великому світлому майбутньому. Щасливою людиною. А де, як, за яких обставин? Воно все може змінюватися, і це так само прекрасно. Скажіть, будь ласка, яку пораду ви могли би дати своїм одноліткам, які, наприклад, ще не можуть визначитися з тим, ким вони хочуть стати, які не можуть визначитися, хочуть вони, бояться вони їхати за кордон, чи вони хочуть залишитися в Україні, чи що взагалі з цим всім робити, які мають просто страх. Слухайте себе, а не усіх інших. Зараз, підлітки, вони взагалі дуже бунтівні. Ми кажемо, та ні, господи, ми ж нормальні люди, ви ж бачите, ми там на вулиці ліхтарі не трошимо, але все одно десь ми цей бунт виражаємо. І гарно, коли підліток виражає бунт, наносячи шапку. Це окей, це нормальний рівень. Але коли підліток виражає бунт, ідучи з університету, коли йому це справді було б потрібно, чи роблячи якийсь жахливий вибір, це погано. Зараз люди кажуть, та навіщо мені університет? Може я взагалі туди не піду, а може я взагалі буду робити двері. От люди багато грошей заробляють, роблячи двері. Я так кажу, все, буду двері робити. Мама, бачила, а я роблю двері, опа. Але з іншого боку, не треба слухати людей, які кажуть, що вам не потрібен університет. Тому що вони ж теж кажуть те ж саме, що ваші батьки. Вони ж кажуть, та навіщо вам той університет? Та ваша мама ось що каже. Та ви ж такі розумні. Та ви ж будете двері робити. Слухайте себе. У нас у класі є хлопчик, який хоче стати священником. Хоче людина. І все. Йому, може, мама каже, стань економістом, тому що там його батько, здається, економіст. Але він не хоче, він буде священником. А є людина, яка хоче робити двері. Але є людина, яка хоче бути ядерним фізиком. Себе слухати найкраще. Тому що хтось може вам щось сказати, ви щось подумаєте, це буде щось. Але ж це будете не ви, це буде інша людина, яка намагається свої рішення та свої бажання спроєктувати на вас. Аріна, поради. Мені здається, що головне – це от якраз не слухати порад, а слухати, що хочеться тобі. І, і я не буду казати, що головне – не боятися, тому що страх – це, мені здається, абсолютно нормально його відчувати. І в ситуації, коли в тебе йде в якому… Це такий собі переломний момент. Проте… Я вважаю, що теж важливо розуміти, що пробувати не страшно. Можна спробувати щось одне, тобі не сподобається, і переключитися на щось інше. І тому немає нічого поганого в вивченні спочатку одної спеціальності, а потім розуміння того, що нам хочеться чогось іншого. Тому я все-таки вважаю, що людина має орієнтуватися на свої інтереси, свій внутрішній світ і розуміння того, що буде робити людину щасливою. А чи варто радити мріяти? Ну, тому що багатьох зупиняє, є дитяча якась мрія, і когось зупиняє про те, що «та ні, та я це не зможу», або «та ні, в Україні немає таких компаній чи таких роботодавців, я потім не зможу працювати. Та ні, у мене не вийде». І, власне, якась дитяча мрія, яка виглядає дуже красивою, потім руйнується, тому що просто одна людина не дозволяє цій мрії стати реальністю. Можливо, ви знаєте такі приклади. Можливо, ви щось подібне відчували, коли ви казали собі, я про це мрію, я собі можу цю мрію візуалізувати, значить, мені потрібно щось для цього зробити. Ну, взагалі, на мою думку, мрія – це не щось таке абстрактне. От, ми, коли кажемо мрія, ми маємо щось абстрактне. Перше, мрія – це літак. По-друге, мрія – це якась ідея, яка є в нашій голові. І ми вважаємо її абстрактною лише тому, що ми боїмося її зрозуміти, боїмося її побачити. Ми кажемо так, хочу бути динозавром, от все, буду динозавром. А потім ми думаємо, господи, що ж це таке, яким динозавром? До речі, динозавром можна бути, якщо працювати аніматором на різних святах. Наприклад. Можна реалізувати внутрішній динозавр. Тому насправді, якщо людина насправді хоче досягти своєї мрії, що б не сталося, треба цю мрію перетворювати на ціль. Є так званий прожект і проект. Прожект – це якась точка, яку ти ставиш і хочеш до неї дійти якимось чином. Ось саме тут. А проект – це саме шлях, який ти собі намічаєш до цієї точки. Тобто, насправді, звісно, можна залишити мрію, хочу бути динозавром, і так все життя думати, що ж я не динозавр, ну що ж таке, ну мрії не збуваються ніколи. А можна поставити собі мету, можна про це подумати, можна про це зрозуміти і нарешті працювати аніматором. Написати план, що потрібно для того, щоб стати динозавром, які кроки, які знання, які навички. Можливо, потрібно підтягнути фізичну форму для цього, бо це бути динозавром – це теж певна витривалість, вона потребує тренувань і до цього рухатись. Окей, Аріно? Я вважаю, що мріяти реально важливо. І я б навіть сказала, надважливо. Тому що, як вже Саша сказала, мрія – це літак. І я думаю, що його не просто так назвали. Тому що мрія – це наші крила. Мені здається, що мрія є поштовхом до наших абсолютно найнеймовірніших вчинків і до наших, можливо, в якійсь степені імпульсивних кроків, але мені здається, що це і є наше життя. Мені здається, що якби люди не вміли мріяти, ми, мабуть, не знали б таких імен, як, не знаю, Рокфеллер, Мадлен Олбрайт, Марія Складовська-Кюрі. І мені здається, що мрія, якщо вона не є абсолютно недосяжною, якщо вона виглядає там як план на післязавтра, знаєте, як кажуть, то це не мрія. Мені здається, що мріяти треба настільки широко і настільки шалено, настільки неймовірними думками для того, щоб дійсно мрія вчить нас зрозуміти і повірити в те, що немає нічого неможливого. І мені здається, що це дійсно так, тому що найбільшого успіху, мені здається, в цьому світі не досягають саме такі шалені мрійники. От коли ми говоримо про дорослість, то є так багато аспектів про постійно про вибір, який ми робимо, про рух усвідомлений, який має відбуватися, або усвідомлене стояння на місці. Це постійний пошук себе, який ніколи не зупиняється, і це теж якийсь один з аспектів дорослішання. Якби ви могли, просто Аріна про це вже згадувала, можливо, Саша якось доповнить, додати ще якийсь навчальний предмет в школі, який допоміг би ставати дорослішим. Аріна згадувала про soft skills, та, про те, що як нам поводити себе в колективі, як нам бути гнучким, як нам впоратися з викликами 21-го століття і правил виживання тут. Можливо, є ще якийсь предмет, якого не вистачає, якась навичка, яку потрібно отримати, поки ти школяр. Насправді, дуже багато людей про це кажуть, що в школі все немає нормальних предметів, немає soft skills, немає нічого такого, що можна нас підготувати. Часто чомусь згадують, немає предмету про те, як платити податки, але ж нікому не буде цікаво, як платити податки. Ми ж всі будемо кажуть, господи, навіщо нас вчать платити податки, ми самі розберемось. Ми зайдемо на YouTube, подивимось відеоролик. Як платити податки? Чи запитаємо у бабусі, бабусь, як платити податки? Нас каже, ось папірець і пішов. В школі справді потрібен якийсь предмет, який допоможе розуміти себе. Я не можу згадати нічого такого, ніякого уроку, щось, що не було б зроблено якимось вчителем з його власної ініціативи чи директором з його власної ініціативи, що допомогло б учням якось розуміти себе. Це ж я вчу математику, це ж не десь там математика якось мені там запливає в голову. Це ж я вчу математику, це ж я потім її буду використовувати, це ж я вчу біологію, це ж я вчу фізику, все інше. Якась емпатика, наприклад, це мала би бути? Наприклад, чи якась базова психологія не з боку людей, там, не з боку допомоги, не з боку шизофренії, а з боку розуміння себе. Чому я роблю такі речі, чому я іноді топлю, чому я іноді роблю отак? Чому я іноді ходжу без шапки? Мені ж холодно, але я ж без шапки, що ж таке? А потім я щось захворіла. Щось таке, тому що зараз підліткам дуже складно себе розуміти. Стільки можливостей. Ми дивимося на Ютубі, там, тест, яка ти фея Вінкс. Ми таке, вся, я все зрозуміла, ну це ж я. Ось моє життя, ось моє... А хто така фея Вінкс? Це такий персонаж з мультику для дітей. Клас, я жодного розуміння хто. Теж отримую нові знання. Я дуже люблю цей безперервний процес навчання. От вам треба пройти цей тест. От, може, от ви дізнаєтесь, хто ви з Вінкс, а то ж ви не знаєте. У вас така частина життя, немає її просто. Я починаю комплексувати. Гаразд, я це зроблю. Домовились. Сьогодні ми говорили в прекрасній компанії з Аріною Єною, з Сашою Мауріною і зі мною, з Настею Євдокимовою, кураторкою мистецьких проєктів і освітньої програми фестивалів Google Fest. І ми говорили про дорослішання, і ми говорили з дітьми про дорослішання. І це була надзвичайно продуктивна розмова, я вам вдячна за неї. Наша подія відбувалась в рамках 28-го Львівського міжнародного букфоруму за підтримки Українського культурного фонду та у партнерстві з DialogHub.